вечір. СТН про головні події дня у студії Лілія Гулей та Ігор Бондаренко. Дивіться у програмі. Ворог не спить. Росія показово стягнула сили під кордони України. Для чого? Старт інвестиціям. Близько 20 французьких компаній мають намір вкладати гроші у розвиток Києва. Втрачений золотий фонд. У відомого художника Івана Марчука поцупили сотню картин. Новий автобусний маршрут відзавтра єднатиме лівий та правий береги столиці. Як курсуватиме 118-й? Росія накопичила військову силу біля кордонів України. Як повідомив президент Петро Порошенко на оперативному зборі керівного складу Генштабу ЗСУ, у безпосередній близькості до українських кордонів Російська Федерація розгорнула підрозділи своїх збройних сил чисельністю до 50 тисяч осіб. А ще близько 470 танків, понад 1700 бойових броньованих машин, артилерійські та системи залпового вогню, майже пів тисячі бойових літаків, кораблів та сотні вертольотів. Росія буде намагатися реалізувати свої імперські плани як у формі продовження гібридної війни, так і не виключено відкритої агресії з масштабним застосуванням військової сили по всіх напрямках. Я наголошую, головним союзником України, оплотом і фундаментом її незалежності є Збройні Сили України. Ми кардинально і прямо по ходу бойових дій перебудовуємо не лише їх, а увесь сектор безпеки і оборони нашої держави. На Донбасі тим часом тривають бойові дії. Сьогодні обстрілів поменшало, але тільки кількісно. Завдані по українських позиціях удари потужні і щільні. Зокрема, Водяне маріупольського напрямку обстрілювали переносними реактивними пусковими установками «Град», «Партизан» та артилерію 122-го калібру. Під мінометним вогнем опинились також Лебединське та Широкине. На Донецькому напрямку з мінометів та БМП гатили по Луганському. Загалом до 6-ї вечора відбулося 27 обстрілів. Одного бійця поранено. Марш національної гідності у Києві минув спокійно. Кількатисячна колона через Алею Небесної Сотні підійшла до парламенту, де провели основний мітинг. Активісти озвучили свої вимоги, трохи подиміли шашками і мирно розійшлися. Вадим Ярошенко розповість подробиці. Від ранку на Майдані Незалежності людно. На марш національної гідності збираються активісти. З прапорами різних організацій люди формують колони та рухаються вгору по Інститутській. Зупиняються біля меморіалу Небесної Сотні. Готуються йти до парламенту з вимогами. Ми все-таки говоримо їм, не наробіть ще більшої біди. Не в жодному разі не приймайте ніяких законів про вибори на окупованих територіях. В жодному разі не приймайте законів, які би ще гірше робили життя українців. Підвищили пенсійний вік, проводили приватизацію стратегічних підприємств, скасовували спрощену систему оподаткування. Свою політичну акцію 22 лютого символічно пов'язують із втечею екс-президента. Саме цього дня, 3 роки тому, Янукович залишив Україну. Де-факто закінчився Майдан, але не завершилася революція. Бо революція – це не стояння на Майдані, революція – це є зміна системи, це є реалізація певних принципів. А далі величезною колоною та з різними гаслами активісти рушають до будівлі Верховної Ради. У супроводі правоохоронців учасники маршу доходять до свого місця призначення. Вже під стінами парламенту утворюється кількатисячний мітинг. Зі сцени націоналісти озвучують решту вимог. Блокада торгівлі з окупованими територіями, розірвання дипломатичних відносин з Росією та перевибори до парламенту. Згодом лідери організації з ультиматумом йдуть до сесійної зали. Активісти запалюють димові шашки. Люди тим часом говорять про наболіле. У нас іде війна. Парламент, що він зробив для держави? Нічого. Щодень гірше і гірше. Мізерні зарплати, ціни ростуть. Хочеться, щоб вже якось був порядок, щоб вже вони, трохи людей прислуховувалися, наші правительства ці, щоб вони вже трошки задумувалися і йшли за людьми. Вони ж не розуміють, що це значить сьогодні людині прожити навіть за тих 1500. Коли стоїть сьогодні буханка хліба, вони знають. А коли сьогодні пенсіонери вже із цих курячих лап суп варять, вони це їдять? Вони знають, що це за життя? Вони не знають. Загалом обійшлося без інцидентів. Для забезпечення порядку у столиці задіяли близько 6 тисяч правоохоронців, нацгвардійців і додаткових патрулів поліції. Пройшло все спокійно. Ніяких не було ні затриманих, ніяких ексцесів. У нас було кілька зустрічей з організаторами, ми обговорили
заходи безпеки, в тому числі і з боку організаторів цієї акції. Я думаю, все і в подальшому закінчиться добре. Після опівдня мітингувальники почали розходитися. За попередніми даними поліції, участь у марші національної гідності взяли 7 тисяч активістів. Вадим Ярошенко, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». Нині центр Києва вільний для руху транспорту. Зняли і металеві огородження та рамки металошукачі. Але правоохоронці продовжують патрулювати вулиці столиці у посиленому режимі. День донора у Голосіївському районі Києва. Місцева адміністрація облаштувала пункт здачі крові на третьому поверсі РДА. Більше про цю акцію Богдан Бур'яненко. Сцена актової зали Голосіївської РДА. Замість керівництва району цьогодні на сцені медики і донори. У почесному кріслі вперше Олена. Дівчина розповідає, нині у зоні бойових дій її родич. Це ще більше спонукало поділитися власною плазмою з пораненими військовими. Я давно вагалася піти для бійців АТО, але чогось, ну якось так то часу не було. А це нарешті я пішла. І я горжусь собою. На сусідньому кріслі Максим, хлопець вдруге, здає кров, говорить, саме так допомагає військовим на передовій. Нашим бійцям, хлопцям в АТО. Для поранених під Авдіївкою, саме для них. У районі адміністрації від охочих здати кров утворилась чимала черга. Попередньо на акцію зареєструвались понад 250 людей. Втім, не всі, хто виявив бажання поділитися кров'ю, зробили це. Лише за перші години роботи пункту з десяток охочих отримали відмови, адже претендентів перевіряють на інфекційні хвороби. Сифіліс, СПІД, інфекційний гепатит, туберкульоз і так далі по списку. Всього 13 позицій. Включає специфіку на даний момент осмотру. Все ж, більшість претендентів стають донорами. Зібрану рідину передадуть до головного банку крові. Звідти її направлять до військових шпиталів країни. Люди дуже відгукнулися на цей виклик. І всі розуміють, що потрібно допомагати фронту і батьківщині не тільки словами, а безпосередньо і конкретними ділами. І цей момент такої суспільної єдності дуже важливий. Акція триватиме ще й завтра. Тож усі, хто хоче допомогти нашим військовим, можуть приїхати на Голосіївський проспект 42. Початок реєстрації о 10-й ранку. Богдан Бреко, Олексій Бережний, телеканал «Київ». Французькі підприємці зацікавлені інвестувати у розвиток української столиці. Представники близько 20 підприємств Франції обговорювали сьогодні можливості вкладання грошей у київські проекти, які саме розкаже Іванна Біличенко. Повна зала людей. Тут представники французьких підприємств різних галузей. Дуже багато людей. Це бізнесмени з Франції. 16 підприємств, які приїхали з Франції для того, щоб посмотреть возможности бизнеса, инвестиций в Україні. Подія для України безпрецедентна. Не місто шукає гроші, а іноземці хочуть розвиватися в Києві. В КМДА упевнені, розсудливі та обережні бізнесмени побачили в особі української столиці надійного партнера. Адже і борги виплачуються, а це понад 10 мільярдів за 2 роки. І нових кредитів не беремо. Сьогодні ми надаємо пріоритет саме інвестпроектам, а не кредитам, тому що політика сьогодні міської влади – повертати кредити, а не брати кредити. Франція – одна із найсильніших країн Європи, яка задає тон, і тому відносини з Францією, з Германією для нас є пріоритетними. В ТЕКах міські проекти, для яких шукають інвесторів. Одна з історій – пошук коштів на впровадження системи якіснішого знезараження питної води. В водоканалі давно готовий план будівництва заводу гіпохлориду на водопровідній станції. Ціна питання – мільйони євро. Гіпохлорид натрію, той, який ми відчікуємо, приблизно 11 мільйонів євро. Якщо будемо казати про іншу нашу пропозицію, змішані оксиданти, вона дещо дорожча, 14 мільйонів євро, але це ще більш сучасніший спосіб знезараження. У нас вже є дуже великий проєкт на водоканалі, одна сума більше, ніж мільярд, з японською компанією «Джайка». В середині наступного року приступаємо до будівництва борточної станції аерації. А ця станція – єдиний фільтр стічних вод столиці. Та й тема вкладання коштів в альтернативну енергетику на тлі надзвичайного стану виглядає надактуально. Французька компанія пропонує свої послуги в будівництві сонячних електростанцій. Говорять, погодні умови повністю дозволяють.
В Голландии меньше солнечности. Или возьмем, например, Германию. В Германии меньше солнечности. И тем не менее, Германия является одной из ведущих стран сонячної енергетики. Та співпрацювати з бюджетними організаціями, як то кажуть, і хочеться, і колиться, надто вже міцно. В головах підприємців тримається стереотип невчасних виплат з державної казни. Ми хотіли би обсудити, як ми можемо працювати. Проекти у Київській мерії є, це цікаво. Ми можемо спробувати працювати. Хоча дуже багато зараз підприємства не хочуть працювати з бюджетом. Як підсумок, призначення зустрічі для ретельного обговорення співпраці щодо ж надійності в КМДА обіцяють не розчарувати. Івана Білеченко, Станіслав Бурчак, телеканал Київ. Новий автобусний маршрут запроваджують у столиці. Відзавтра автобус номер 118 з'єднуватиме лівий та правий береги Києва. Курсуватиме від станції метро Чернігівська до політехнічного інституту. Про це розповів гендиректор Київпастрансу Дмитро Левченко. Інтервал руху 10-11 хвилин у годину пік. На маршруті працюватимуть нові низькопідлогові автобуси. Усі обладнані сучасною системою кондиціонування. Екологічний стан відповідає стандартам Євро-5. У відомого українського художника Івана Марчука зникли понад сотня картин. Про це стало відомо лише тепер, хоча прикрий випадок стався іще торік, улітку. Майстер передав свої полотна агенту для виставки в Іспанії. Проте експозиція там так і не відкрилася, а полотна не повернули. Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук радник міністра внутрішніх справ Михайло Апостол, сьогодні у справі про викрадення відбулися певні зрушення, агент начебто віднайшовся. І є ймовірність, що золотий фонд художникові таки повернуть. Ось такі справи. Зараз дізнаємося, про що йтиметься у програмі «Столиця», що традиційно розпочнеться за кілька хвилин. Влад Красніцький зараз проанонсує теми. Добрий вечір, Владе, будь ласка. Добрий вечір. І з радістю розповім, про що йтиметься мова у програмі «Столиця». Стартуємо вже за лічені хвилини. Будемо говорити про наступне. Марш національної гідності, які вимоги активістів були. НАЗК розпочало перевірку електронних декларацій президента та членів уряду. Також поговоримо і з'ясуємо, де ж працюють народні депутати. Сьогодні засідання Верховної Ради знову достроково закрили. Про це не тільки, як завжди, з фаховими та поважними гостями. Сьогодні у нашій студії будуть Юрій Бублик, народний депутат України, а також Ростислав Балабан, кандидат політичних наук. Буде цікаво, долучайтеся до розмови телефоном. Ми стартуємо вже за кілька хвилин. Отже, обов'язково дочекайтесь програми «Столиця». А поки новини спорту від Євгенії Золотоверхої. СТН в ефірі, дивіться о 21-й. В ефірі «Спорт. Мої вітання». Сьогодні 1/8 фіналу Ліги чемпіонів відбудуться ще 4 матчі. Так, Порту прийматиме вдома італійський «Ювентус», а іспанська «Севілія» зустрінеться з англійським «Лестер Сіті». 8 голів, 2 дублі з десяток жовтих карток та нереалізований пенальті. Усе це змогли напередодні побачити глядачі у приголомшливому матчі Ліги чемпіонів на стадіоні Етіхад, де Манчестер Сіті приймав Монако. Зрештою, перемога 5-3 на рахунку містян не були скупими на видовища та голи в Леверкузені. Там перемога була за гостями, Атлетико здолав місцевий Байер з рахунком 4-2. А в київському дербі жіночої баскетбольної суперліги «Тім Скуф» розгромив «Динамо» 118-59. Чи не головною причиною такого провалу синьо-білих дівчат стала відсутність у їхніх лавах двох американок – Мішель Мітчелл і Джасмін Піплз, які дивним чином одночасно захворіли перед матчем. У першій 10 хвилинці команди грали на рівних, а у другій «Динамівок» спіткала гольова посуха. Лише на екваторі чверті Єлизавета Якутович реалізувала триочковий «Тім Скуф» і після першої половини відірвався на 23 очка, а у заключній чверті перетнув 100-очкову межу, коли двічі поспіль влучила з-за дуги Ганна Ольховик. Обігравши «Динамо», «Тім Скуф» вкотре наздогнав «Авангард». Двововладдя на горі турнірної таблиці зникне 25 лютого, коли співлідери жіночої суперліги з'їдуться в очному протистоянні у Палаці спорту. Подією звітного матчу стало повернення у гру після травми гравця збірної України Віти Горобець. Початок гри нам дався дуже тяжко. Ми не виконали того, що ми хотіли, те, що ми планували на тренуваннях. Тренер не задоволений нашою грою, але в кінці ми трошки реабілітувалися, нас дознали те, що хотіли. Так багато, звісно, у нас помилок, але ми в кінці, я думаю, справилися зі своїм завданням. І тренер буде, може, трошки задоволений нами.
Відсвяткувати ювілеї, зробити свято іншим. Снігова оаза столиці, гірськолижний спортивний комплекс «Протасів Яр» відсвяткував 30-річчя. Зробили це, звісно, по-спортивному. Для усіх відвідувачів цього дня підйомники працювали безкоштовно, а для працівників влаштували змагання. Так тут відбувся Кубок Протасового Яру, а суперництво у лижному слаломі тривало між тренерами та інструкторами, які працюють на цих схилах. Зрештою, були представлені 11 лижних шкіл, 54 учасники змагалися за призи та нагороди. Для учасників це була подвійна відповідальність, адже тут були присутні групи підтримки з учнів. Так кожному хотілося довести свій високий клас. Очень большой дух соперничества. Руководители школ нам делали претензию, что мы слишком рано объявили о соревнованиях. Инструкторы стали сбегать с работы, чтобы потренироваться. Это очень круто, что все выходят. Те, кто давно не тренировались и соревнуются, чувствуется азарт. Борьба присутствует, все хотят выиграть, несмотря на то, что вроде это не серьезное соревнование, но выигрывать хотят все и всегда. Ну а на разе это все. До встречи.